Алексей Петрович, добравядомы наганцаючы паэт. Ён наш сябар бібліятэкі, часты госць. Чытачы любяць яго паэзію, і таму нам хацелася б, каб яны болей даведаваліся пра яго жыццё, пра яго творчасць. Таму сёння ён у нас у гасцях. Так, Алексей Петрович? Дякую за запрошение. І мы зададзім вам шэраг пытанняў пра ваше жыццё, пра творчасць, пра вершы. Ну, одним словом поговорим. Так? Первое питание будет такое. Расскажите про ваше детинство, где оно прошло. Вось які... Наогул, что это за род такий, галаскок? Ну, народился я у вёсцы Талалайки на Гродзеншчыне, Зеленский район. Потом, як мне было, вельмі радовался батька, что народился я, бо перед этим было две сестры. Вот. Переехали я к Зельву, жили вельмі бедно, подлоги не было. И он все рвался, как в Звездки выехать. И бедновато было, не хапала, мама хворела. А для меня детинство это золотое, потому что я плавал на лодце, ловил рыбу, ходил грибы, ходили за горехами, у Кузяры место называлось, мешочек такой. Потом мама это сушила, эти горехи уже на свято давала нам, а такой слончик был невеликий, там такая дырочка была, я ложил это молоточком тюк. Пристосование такое было. И выбирал эти горехи. Батька вельмі наш хотел, каб мы выбились у людей, как он говорил, контролировал учебу, строгий был на конт учебы. И дякую Богу, что две сестры мои врачи, я высшее училище закончил. И нават суседка слычиха говорила: ой, что за их будет, они на радюшках спали. Ну, спали на радюшках, а дякую Богу вышли. Люблю вёску. Ну, нават теперь, вот, ну, як сказать, вёска пахнет. А вот я вам задавала такое питание, вот галаскок, ну, что это за род такие? Где ваши корни? Нават недавно выходили по интернете, и в Минску галаскоки есть, и в Сибири есть. Але мне батька рассказывал, что мы родом с Подпорозова, с Пущи, от Туль. И я помню, как приезжали на веселье до моей строечной сестры, галаскок я слабо помню, потому что як мужик такий кульгавенький был, на гармонику гулял. Ну а так галаскоки все они, может от того, что голые скачут, назва-то пошла, веселые, вельми шире, веселые, любят гумор. И дед, и дядьки мои, и батьки, и батька, и сын, и нават внук, такие с гумором. Ну, я не соромлюсь, неколи батьку сказали, что вы хай бы поменяли на своем прозвище опошнюю литеру, будете Галасков. И он: Галасков это не Галаскоки, не Галасков. И потом сказали: чему вы, Петр Андреевич, не носите шляпу? А он таки с говором говорит: а вы бачили Ленина в шляпе? И он так само, как я, в шапце такой ходил. Ну, вот детинство прошло, ваше юнацтво. Вот что стало штуршком до выбору вашей профессии, скажите? Ну, атрымалася так, неяк мы праз 2 гады наражаліся. Сестра, а пасля медучилища Слонімского поступила в мединститут. И тут я в 10 классе учуся, а Мария в 11. И треба было выбирать. Ну, я так подумал, что я не так, что меня уже тягнуло вельмі в военное училище, але справа в том, что батька не потягнул бы нас учить всех. И он не хотел, чтобы я поступал в училище. Вот, я говорю: так что будут сестры? А куда он хотел, пробачьте, перебью? И он говорит: как ты был шофером, побудовали бы тебе хату, мне бы помогал бы. А я ему отказывал: а буду, сестры, с высшей эдукацией, я буду шофером. И он, я так поехал в училище, что еще ехал в Ригу, да взял, а костюм выпускный пошили, да я яблоки в кишени
І почала мама сваритися, так я побіг хутко за тими яблуками. Поступив, довго йому телеграму не досилав. І він все в воєнкомат бігав, питався, де. А потім я йому дослав телеграму, поступив, уїжджав в лагеря. Тоді він успокоївся, воєнком сказав, ти вже поступив ваш син. Ганарився, що син. Ганарився, у Красной Звезде тоді була газета, що як про мене писали, то ходив в воєнкомат, купив газету і показував, бачите, які ми Альоша. Ось далі служба, так? Скажіть, ось яка частка поспіху у вашій кар'єрі, вашій сім'ї? Ну, наогул, супруги Лариси Івановни. Розкажіть про сім'ю, про службу, про сім'ю. Ну, мне вельми пошанцевало жити з моєю Ларисою Івановною. Так ми от уже 46 годов хутко буде, як прожили разом. І вона сюди мене і перетягнула, як познайомилися, і вона в одному покої була студенткою, як училася з моєю сестрою Марією. Я як їхав опошній курс, нам не вельми сподобалося, я кажу, мала, я тобі через 5 годов приеду и заберу тебя. Ну и все, и поехал. Прошло 5 годов, а сестра старейшая пишет, а ты помнишь такое? А я говорю, слава не что помню. Ну вот и адрес, она в Брест едет. Я написал моей Ларисе письмо, лист, дослал, что я помните, как я вам обещание давал? Так я приеду за вами. И приехал. И так вот. Детки добрые, Олеся вон, учителька, наставница, сын врач, внуки хороші, дякую Богу, все добре. А служба, я скажу вам тільки одне, що до цього часу, як лічити, яка вона у мене була, чого я добився, мені до цього часу в однокласниках виходять солдати мої, були офіцери, прапорщики, дякують за те, що служили разом. До якого рангу ви дослужилися? Подполковник. Я вже мог і стати полковником, як перевелся в вищее училище в Ригу, де я учився раніше, з 66 по 71 год. Але ж це ви ведаєте, яке появилось змінення. І я написав рапорт, як дозволиться. Там уже почали баррикады строить. И ходили мы в свое общежитие, это, оборонялись пистолетами. Я вырос вернуться до дома. И самое главное, ни один солдатик у меня не пострадал, не покалечился, ни один офицер. Я был честный. Ну и завсёды говорю, о, белорус. З гонором? Да. З гонором, так. Ну, Алексей Петрович, я хотела задать вам питання, що чому ви переїхали на Білорусь? Беларусь, ну, уже зрозуміло, чому. Ну, корні тут, але ми приїхали на Зельвінщину, і як вирішив, я рапорт написав на звільнення, і там в Білорусі не було праці. От, а я в 75-му році весілля, то мені було іначе, мені вельми сподобалася ця вёска, люди, город. Краєвіди. Да. Так. Я не прикипів зразу. Ну і переїхали сюди, і не шкодую. Хоть меня просили, как туди назад, как я казали, квартиру домой, Алексей, приезжай. Ну, с бедных наша была знакомитая семья, поважали її. А я тут живу добре мені. А Зельва? Зельва, яке місце в вашому Ну, серці Зельву, займає? конечно, помню. Я ж и верши присвятил, там Ганинский кермаш, Николиш. У Зельве были кермаши европейские, 3 место в Европе занимал. Там более 3000 коней продавали в год. І ще, як я був малий, то та територія засталася. Ми ходили, і ще кермаши подобно линіконі, все продавали. Я помню, що і з банки, і рибу, і цигани ходили, і коні там. Засталося в пам'яті. Ну і, звісно, що ураження велике, но пам'ять мені засталася про Ларису Антоновну Геніш. Ось я хотіла. Батько, ну, мой батько допомагав їй там во всім.
не отказывал, что она просила, и мы посевровали. Вот так моя Мария поступала, сестра. Первый год балла не хватило там, на другий год снова балла не хватало, сдавала 5, 4, 4. Вот. И Лариса Антоновна написала вірш. Не вірш, а лист від її ім'я Міністерства едукації. І потім батько поїхав до міністра, і той сказав, хай їде, буде кандидатом. Вот. И племянник мой, это Лариса Антоновна хрестила его на хрестной мати. Приезжаю на могилки, там и батьки похованы, я до її подходжу. И, конечно, я вельми добре помню и вдячний Таїсі Івановні Лагуновій, наставницей вона була русської мови. І як я їй перші вірші показував, Альошенька, вона така була добра, ласкава. От пиши, пиши. І потім, як я вже зборник послав, телефонував до самої смерті, це я говорив. І от я лічу, що Штуршок не спинила мене, бо я от пам'ятаю, вірш Зусівники такий був. Ну, а что в 4 классе, какие можно такие выдатные написать? Зельва родина, что говорить? Так. Мяне заўсёды захапляюць людзі, якія ўдалечыні ад радзімы захоўваюць любоў, павагу, скажем так, захоўваюць у душы, у сэрцы нашу родную мову. І любоў да бацькаўшчыны, як гэта можа не пафіёзна сказана, але гэта так. І вось вы адзін з такіх людзей. Скажыце, як вам гэта ўдалося? Ну, не ведаю, павінна радзіма это ўсё быць у сэрцы. Потому что я вот ніяк не могу зразумець, цяпер, калі бяруць інтэрв'ю некіх кіраўнікоў нават і не вельмі вялікіх і пытаюць на беларускай мове, ён адказаць не можа. Хіба ж гэта людзі, это ж трэба паважаць. Я вот, у меня такі верш ёсць про то, як это ўсё, як я адносіўся да радзімы. Спазнаў я абдымкі тухі, мне сум развітання знаёмы, чужыя вітаў берагі, з якіх птушкай рваўся дадому. Калі на радзіму ляцеў, здавалася зложацца крылы, стагнаў, не здаваўся, цярпеў, адкуль толькі браліся сілы. А сёння з палескай зямлі гляжу з захапленнем у неба і ведаю, што не пяклі, нідзе як тут смачнага хлеба, а з нашых празрычных крыніц глыточак вадзіцы спатоліць. Я ў госці прыеду, паклічу, а вось назаўсёды ніколі. У свеце есть много краін, прыгожых, цяплейшых, багатых, а я шляхам стомлены сын вярнуўся ў бацькоўскую хату. Адсюль хай душа адляціць, да зорак пад плач завірухі. Земля, дзе пашчасціла жыць, будь мне дываном, будь и пухом. И пухом. Вот это мои адносіны. Гэта нек, скажем, не верш, а крик души. Як слухаєш, так. Сапраўды, напэўна, Марія Цвятаева написала аднойчы, што верш гэта тое, што аднойчы вылілася, ці сказаць, сарвалася. Напэўна, такі верш сарваўся ў вас з душы. Ну, а про мову я могу, как не сбиться, я вам прочитаю, что написал, мои думки высказал. Называется он «Покутах каная мова». Знішчылі не землетрусы культуру ацтэкаў і мая. Няўжо так і нас, беларусаў, гаротная доля чакае? Канае ў пакутах мова, і нішчаць яе не чужыя. Квітнеючы сад на дровы, сякуць беларусы былыя. Не раз мову з хаты гналі, за яе зачынялі дзверы. Каль з каленяў яна ўставала, неўміручая, як і вера. Всё жыццё ганаруся нашай спадчынай, роднай мовай, краінай маёй Беларусю і яскравым бацькоўскім словам. Калі ўжо мы загаварылі пра мову, хацелася б ваше меркаванне пачуць. Якім вы бачыце лёс нашай мовы будучы? Ну, павінна, это ж яна Богам дана.
нам. Я нават як от, глядів у Біблію уважно, ну часто перечитываю, чему Богом дана. Бо в Вифлееме хотели ту башню построить, вежу, и показать, что какие люди выходили. И Бог переблитав их всі мову, каб вони ту вежу не строили, у кожного була своя мова. Та й тут, так зрозуміти, там Богом дана нам. І Тунін Мартин, ой, многих хто писав, що, а я думаю так, що ну, повинні не вернуться. Без мови нема нації. Що таке нація? Це потрібно зрозуміти, так. Так. Територія, мова, культура, ну і далі. Не буде мови, нема нації. Все. Вірші ви свої пишете і по-русски, і по-білоруську основному, так? Ну, по-русски то як був ну, до училища писав. А тепер хлопці писали мені, коли ласка напиши, до 80-годдя, там, до 50-годдя полка я досилав їм, вони збиралися, вспоминали мене і читали цей вірш. Ну і так, експромтом, хто білоруські мови буває, не ведає, ну, повіншую на русской мові. А так для мене родна тільки наша мова, білоруська. Навіть от як ми в Києві були, їздили в Київсько-Печорську лавру, туди на екскурсію. І ця екскурсовод, жінка, говорить, слухайте, ну, а я ж по-білоруську розмовляв. Яка у вас мова чудовна? Чому ваші не розмовляють на цій мові? Я говорю, я і вірші пишу, я їй дослав книжку на нашій мові туди. Нехай читаю, так. А в Іваново підійшли жінки, а я якраз стояв з Ларисою в зборнику, розмовляв з неким. А чи можна у вас набути книжку? Я говорю, чому? Ну ми білоруси, діти в Австралії живуть. Я говорю, коли ласка, я їм подарував книжки. В Австралію послали. Я знаю, що і в Америці, і в Польщі. Ну я не такий вже великий, але ж ці вірші там є і в Росії много, і навіть в Казахстані. І консул був у Бресте, ми на Начанку їздили рибу зим ловить. И он попросил меня, говорит, не будете вы ничего, претензий, коли мы надрукуем у нас в Монголии. Я говорю, коли ласка, ну я ж не веду, як вони там надрукували. Головне, Олексій Петрович, що є прихильники вашої творчості. Ну да. І вони, ми ведаємо, є шмат читачів, які люблять і поважають вашу поезію. Ось зборнички лежать, є навіть з гумором вірші написані. І це вельми даспадобы читачам. Вот, і гумор, він же допомагає в житті, погодитеся. Ну, Нина мне Матяш сказала, Алексей, чему ты не выпустил книжку с гумором? Тебе такий трапный гумор, веселый такой. Так, так. И я вот и так и написал наприкінці этой книжки, с веселой торбы, что дякуючи, тут не буду я уже слово буду говорить. Я чому ці вірші такі? З веселої торби достаю гумористичні вірші, байки, оповідання, з її буду частувати жартовними піснями і припівками. А з самого дна чарівної торби достану подслуханки, надівотрапні думки і історії. Читайте, і нехай добре, радісно і весело буде на серцях ваших. Тут так само, все це не придумано, це все було в житті. Я раз вийшов весною, і хлопчик з батьком йшов у садик, і малий все його доставав. Чому єнчать коти так? І він йому тлумачив, я підслухав криху. І от йшов все додому, прийшов до хати і написав такий вірш, «Заляцанки» називається. Ну скажи мені без лухти, син спитав у тати, єнчать так, чому коти в весну коля хати? Гэта так і нашукають кошек собі в пару, разом жить їх запрошають, кличуть свою мару. Пройде час і побегуть дітки, котянятки. Люди всіх їх розберуть, хомячков пухнатих. Син же батьку допекав. Ну скажи, так само, коли плоту ти кричав, як шукав нам маму. Ну і другі вірші. Так, добре. Ось ваші зборники лежать перед нами. Скажіть, коли ось перший зборник, чи наступний виходить у друк, які почуття ви отримали, ураження?
Какие были? Ну, самое больше меня порадовало, как в 2005 году в библиотеке выпустили мой сборник. Перший. Перший. Перший, І так. тоді як захотілося, люди почали говорити, а чому тебе більше немає нічого, чому ти не пишеш? Ну як, не так, це Миколаївна, Аліна Миколаївна, вона зацікавилась і випустили у вас тут этот сборник. А, конечно, радостно, потому что книжки это все у меня уже мало не осталось. Просят люди, а что я больше дам? Нема, раздал все. И меня радует то, что не просто так, а читают, помнят верши. Вот недавно на могилках перед Радуницей незнакомая женщина подошла до меня, говорит, дякую вам за верш. Но там верш называется, что старею тягнет до могилку. Ранее сюди боявся я ходити, а зараз забігаю на хвилинку, каб з батьком тут поговорити. Старею я, а батько не стареє, журботой з помника глядіть. Один другого ми вже не согреем. Я говорю йому, а він мовчить. Кажу йому про все на світі, а може мої слови долетуть, як ми живемо, які наші діти, що поземельці правнуки вже йдуть. Я ведаю, мені батько не зайздростить, бо він пожив, а я ще живу. Покуль хожу я на могилки в гості, покуль я ще схиляю голову. Ну и недавно у Начи подошла женщина, по лесу надрукували верш, одна, там про женщинку, яка в домі состарела. Ну, конечно, радуют люди. Это лишь одна подходила, что выразая, складая эти верши. Значит, они потребны, подобаются людям. Так. А що вас натхняє писати їх? А вот что бачу, бывает, иду, вот с ведром пустым не переходит дорогу, верш у меня есть. Шла женщина с червонным ведром, а я любил по городу, ну и так, а теперь больше туда хожу. Иди с ведром червоным, таким, и переходит дорогу. Я говорю, не переходьте. Она что-то, не треба с пустым. Иду и все думаю, з ведром пустим не переходь дорогу, чужие гроші довго не тримай, ніколи не ляніся Богу, не кляніся Богу, не любих у житті не обдимай. І далі. І отримався вірш. Потім полюбашував, що хата така щернела, горбатенька, фіранки жовті на їй. І так само я написав «Чужая мать» вірш. Я не видумываю. А от що бачу, що мене кранає, то і пишу. Жанчинам присвячаєте вірші? Ні, ну я так присвячаю, я більш жонці своєї. Ось, Присвячаю вірші. Може, зачитаєте які? Моє орден і зорки, медалі я повинен в долоні твоє положити. Каб не ти, мої зорки не взяли. Каб не ти, може мне и не жить. Ну, много и другие верши, ну, так я не рихтовал. Алексей Петрович. А, один вспомнил. Так, так. У юбилейный твой день народжения буду щиро тебе віншувати. Один я попрошу пробачення, буду руки твои целовать. Ты пробачь меня, милая, родная, что тебе не завжди шанував. Момент був, коли був і нечутний, навіть руку тобі не подав. Свято пройде, все зникнуть, як тіні, вой сонце пливе за гору. Все пробач, на твоє колені мне покласть і дозволь голову. Ну тут криху там я не зусім. Хочу сказать, як жанчына, што вельмі шчыры верш. Конечно, вельмі шчыры верш. Адзін з самых вядомых пісьменнікаў Японіі 20-го стагоддзя, Рунеска Акутагава, сказаў, што паэт – гэта чалавек, які раскрывае перад усімі сваю душу. Вы згодны з гэтым? Конечно. Добре то, что я адчуваю, что люди как бы разом со мной это адчуваюць то, что я сказал. Так. Сёння шмат хто піша вершы, ёсць і з маладых нехта. Што б вы пажадалі маладым творцам? Якую параду далі б? Шкода, что их стало уже мало, я про Ганцевича говорю. Вот так я был керівником этого виразка, дитячого гуртка. Там была Дыро, Настасья,
Сергей Локтыш з Люсіна. У іх, Женя Прокопчук. Женя Прокопчук. І у іх уже адчувалася, што я ім таксама говорю, не пишите только про рифму. Как сижу около печки, там бегут овечки, говорю, ну что это такое? Ну, складалося. Мне вот так, я был в Круговичах один раз выступал в школе. Я говорю, может, кто пишет верш из вас? Одна девочка подходит, я пишу, можно я вам прочитаю? Я говорю, ну, а что так уже? Говорю, чему? Хай бы ты по-белорусски. Я по-белорусски не пишу, я по-русски. Ну давай конец верша своего. И она мне читает. А за твою измену я не порежу себе вены. А я говорю, слухай, ну ты ж не так написала. Ты б написала б конец таки, а за твою измену серпом порежу тебе вены. Олексій Петрович, як завжди, з гумором усьо. А зараз, Олексій Петрович, ми пройдемо в ліцепитання. Я задам вам шерах питання, а ви мені коротенько відкажете. Так? Добре. Снілися вам сни, які ви запомнили на все життя? Ні. Так. А для якого чоловіка ви в захопленні? Мабуть, від жонки. Цудовно. Саме пригоже місце, де вам довелося побувати, яке воно? Я лічу, що от мені місцини вельми подобаються Ганцівщини і Зельвінщини. А там, де я був, не то. Вот я був в Латвії, вельми пригоже, там і Сігулда, і все. Ну не ми, мені здається, там і кветки не так пахнуть. Зрозуміло. Опишите свій характер 5 різними словами. Ну, загарачий, Так. потім, що улюбчивий, Так. добрий, Так. люблю правду. І не люблю, як хто приходить на дармовщину до мене. 5. Заправний мужчина. Далей. Де менавіта кожен чоловік повинен бути хоч раз у своїм, побувати хоч раз у своєму житті, як ви лічите? Я знаю, что многие не ведают, где похованы прадеды и деды, то я лічу, что каб хоть обов'язково побыли на могилах дедов. Справді. Коли б ваше життя було фільмом, як би він називався? Алексей Петрович Голоцкок, цудовний чоловік. Добре. Так. З якою знакомитою особою ви могли б себе порівняти? Ні, тут я ні з ким себе не порівняю, бо я як алмаз по-своєму заточений, обточений. Так. Так. Коли б ви повинні були прожити ще один день у своєму житті знову і знову, який б день ви вибрали свого життя? Мені здається, весілля вначе. Так, добре. Що обов'язково повинен зробити чоловік хоча б один раз у житті? Ну что, себе переодолеть, як бывает, может, с кем нечто не так, или что он правдивый, а то и не, отступить, хоть может и правдивый. Бо это даст далей дорогу ему. Так. Калі б ви могли дати совет самому собі у 15 років, що б це було? Збирай все про род, про батьківщину, особливо про род, бо я кавалочки от стрижного брата чув, що мої прадіди були вельми дуже, могли хату перенести. Один дід був кучер у пана, цугом на 6 конях їздив, другий кухар був вельми знатний. От нечто у нас от кухарів мені досталось, я люблю готовить їжу. Повезло вашій Ларисі Івановні. Ну, часто просять. Пошансувала, так. Як ви уявляєте свій ідеальний день? Встав рано. І як можливість є, обов'язково пройшовся, коли ніхто не ходить туди
до озера, чи в ліс. Потім вернувся до хати. Ну і дома, особливо тепер, ну що, ми вдвоєм з жонкою. І як не посварився. Вот это добре. От і ідеальний день. Да. Так? Зрозуміло. Яка самая мудрая думка, якую ви коли-небудь чули? Магчыма, вы сёння і агучылі нешта з гэта. Ну, ще раз глядацька. Якая самая мудрая думка, якую вы калі-небудь чулі? Ну, я думаю, что это думка, что бережите память и шануйте своих батьков, шануйте, коли живые, а память яких не стало. Калі б у вас была магчымасць назаўжды застацца ў нейкім узросце, які б узрост вы выбралі б? Ніякі. Так, все, коротко і зразумела, коротенько, так. Ад якой звычкі вы хацелі б адмовіцца? Спыняться в спрэчках. То я, бывает, много говорю. Расскажите об самым цяжкім рашэнні, якое вам прыходзілася прымаць. Прыйшлося прымаць. Мне такого не было. Так, і раз мы зараз у бібліятэцы, конечно, мы скажем пра кнігі пытання. Якія 3 кнігі вы параілі пачытаць кожнаму чалавеку? Біблію. Потім Колеса, ну, Симон Музика мені вельми кранає. Там, як быццам я і со своїм дідом розмовляв, я у дитинства вертаюся. Ну, і я не ведаю навіть третю якую. Хай мою почитають. Вось, самый правильный отказ. Осенний близкавица. Чи Беларусь, моя родная милая. Ну что, наша размова пришла наприкінці, скажем так. Поэтому дякуємо вам, Алексей Петрович, що знайшли час пагутарыць з нами. Я думаю, сёння чытачы шмат чаго даведаліся цікавага пра паэта, добрага чалавека Алексея Петровича Галаскока. Ну, вам дякую за то, что запросили меня. С часом може поглядеть гэта і мае правнукі. Як гэта трымаецца, скіне мне. Обов'язково. Ну і всім дякую.